Командир взводу однієї з військових частин протиповітряної оборони Одеської області продав понад 20 тонн стратегічного палива під час російського повномасштабного вторгнення. Як повідомили ОДБР, військовий відповідав за отримання та видачу дизельного палива, призначеного для потреб підрозділу. За даними слідства, для власної наживи він продав понад 20 тонн пального з 30 тонн, виділених військовим. Завдані державі збитки перевищили 1,4 мільйона гривень. Після початку кримінального провадження чоловік відшкодував усю суму в повному обсязі.